20 новеньких машин швидкої біля будівлі Міністерства охорони здоров'я в Києві. Це спеціальний транспорт для новонароджених, яким потрібна термінова допомога медиків. Маленькі українці, в яких вага не відповідає тій, яка потрібно бути, щоб можна було виходжувати в звичайних пологових будинках. Тоді включаються в роботу саме отакі автомобілі. Вони транспортують або до перинатального центру другого рівня, або до третього рівня. Пологові на колесах Україні передав дитячий фонд ЮНІСЕФ. Усередині кожної машини є все необхідне, аби мамі та малюку було комфортно. Дітям, які так довірливо прийшли в цей світ, час випробувань, ми просто зобов'язані дати всю турботу і захист. Довести, що вони бажані, що ми їх чекали. Слова «швидка допомога» потрібна людині, яка знаходиться в небезпеці. В Україні під час повномасштабного вторгнення Росії народилися близько 250 000 малюків, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я. Діти з'являлися на світ під обстрілами у бомбосховищах чи навіть у дорозі у машинах швидкої. За даними посадовців, російські снаряди пошкодили або повністю знищили близько 500 000 одиниць медичного транспорту. Рашисти вчиняли удари і по перинатальних центрах. Тому представники ЮНІСЕФ обіцяють, це не остання партія перинатальних швидких для України. 20 машин швидких – це лише початок і частина великої програми. Початок життя у такій машині – це комфортний початок життя, а для матері – це можливість народити у безпеці. Вже найближчим часом неонатальні швидкі роз'їдуться по регіонах України, а отже, зовсім скоро рятуватимуть новонароджених у перші години життя. Єлизавета Яковлева, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».